Давай. Макаренко, проходить жук. Жук проходить свого опонента. Треба пробувати. І в ногу корню можна бити. І там навіть сейф. Батум приходить і забиває у дальній кут. Роман Батум 1-0. На користь колективу КФ. Передача Нестерук під ліву ногу може бути один. От у команду. Зараз 1-1. Пробуває Лук'яненко. Так, забиває. 3-1. Це інтриги. У матчі. Забиває гол. Єгор Сикулець. В воротах живий. Яка передача на Ардах. Звук підшигне чи ні? Ай-яй-яй. Купернюк, Купернюк іде передача. Майлік перекатом. Перший дотик. Віталій Нестерук зіграє. Відпасовує на партнера Сикулець. І забиває Оліни. Два. Одну атаку можна провести. Досить цікаво. Якусь Редько. Редько пробуває Альба на місці.